Сльози на обличчях героїв військовослужбовців 79-ї окремої аеромобільної бригади розчулила концертна програма «Україна – єдина країна», яку підготували для них учні гімназії номер 3 міста Миколаєва. Творчо-патріотична зустріч гімназистів і десантників відбулась недільного ранку 24 травня. Після ранкового шикування та обов'язкової постановки завдань, вільні від нарядів і тактичних занять військовослужбовці прийшли на зустріч зі своїми юними друзями. Вже не вперше учні гімназії номер 3 приїздять до уславленої 79-ки, щоби душевною піснею та запальним танцем підтримати бойовий дух військовиків, сказати зі сцени героям-десантникам – вас люблять і чекають. Девиз 79-ї – це «Ніхто крім нас», але я хочу сказати, що це і наш девиз. Никто, кроме нас, а кто еще будет морально поддерживать этих мальчиков? Кто будет ждать их и желать им скорейшего возвращения, и чтобы они были живы, здоровы, и чтобы их ничто не задело там? Я всегда говорю, ведь это там наши ученики, и мы ждем их каждую минуту. Кожний номер концертної програми насичений патріотизмом і любов'ю до батьківщини, дитячою безпосередністю і щирістю, які струменіють залою та торкають найчутливіші струни у душах мужніх чоловіків і тих, хто вже побував на передовій і нещодавно мобілізованих. Виступом гімназистів був вражений і чернігівчанин Андрій, який залишив вдома дружину та трьох діток, щоб збройно захищати вітчизну. Дуже гарно діти виступали, дуже гарно. Це дає якусь наснагу в наступних наших діях. І ці концерти потрібні для наших хлопців, які служать для України і служать за Україну. І віддають свій борг для того, щоб був мир, світле майбутнє для цих діточок. Дуже дякую. Гімназисти, попри юний вік, прекрасно розуміють, що їх патріотичні концерти дуже важливі. Воїни Збройних сил України, які щоденно ризикують життям заради її майбутнього, майбутнього її народу, повинні мати міцний тил. Кожен воїн повинен знати, що ми разом з ними, що ми будемо підтримувати їх завжди. Ми їх оберігаємо, ми чекаємо їх живими, щоб вони поверталися. Ми повинні давати їм усю надію, усю підтримку, щоб вони знали, що ми їх чекаємо, що вони нам потрібні і що ми дуже пишаємося ними, тому що вони саме наші захисники. Володимир Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.